Ви можете самостійно контролювати свою виплату допомоги по безробіттю центром зайнятості. Тобто ви завжди можете самостійно переглянути, скільки вам було нараховано коштів, коли ці кошти були нараховані та якого числа допомога по безробіттю була перерахована на ваш рахунок. Робиться все це в персональному кабінеті на сайті Державної служби зайнятості. Щоб отримати доступ до даних, вам необхідно зареєструватися на сайті Державної служби зайнятості. Для цього переходимо на сайт www.dsz.gov.ua. Далі переходимо в розділ Персональний кабінет. І натискаємо. Зареєструватися. У формі, що з'явилася, вводимо бажаний логін, діючу електронну пошту імейл е та вводимо пароль. Перевіряємо введені дані, запам'ятовуємо пароль та натискаємо далі. В наступній формі Обираємо мету реєстрації, пошук роботи і натискаємо далі. Останній крок реєстрації вводимо інформацію про себе. Прізвище ім'я по батькові, населений пункт проживання, телефон. Перевіряємо правильність заповнення і натискаємо Завершити реєстрацію. Після цього з'явиться модальне вікно з проханням ввести код підтвердження, який був висланий вам на електронну пошту. Цей код дійсний протягом доби. Тому дану сторінку не закриваємо, а в новій вкладці відкриваємо нашу пошту і відкриваємо лист з кодом. Виписуємо його, запам'ятовуємо або копіюємо і повертаємось до форми реєстрації на сайті Державної служби зайнятості. Вводимо код, що прийшов нам на електронну пошту, і натискаємо ОК. Останній дуже важливий крок. Ви повинні прийти в центр зайнятості до свого особистого консультанта та повідомити йому логін і пароль, з яким ви реєструвались на сайті Державної служби зайнятості. До того часу ваш персональний кабінет не буде синхронізований з програмою, в якій вам надають послуги. Працівники центру зайнятості. Особистий консультант введе ваш логін та пароль в цю програму, і таким чином відбудеться синхронізація з сайтом. Тепер всі ваші дані будуть відображені в персональному кабінеті, і ви в будь-який зручний для вас час зможете авторизуватись тут. Та переглянути любу інформацію щодо свого обслуговування в центрі зайнятості. Інформація про виплату допомоги по безробіттю знаходиться у блоці Взаємодія з службою зайнятості нарахування та виплати. Дата реєстрації це дата, коли ці кошти вам були нараховані. Дата номер конвідомості. Це інформація про те, коли допомога по безробіттю була перерахована на ваш рахунок.